Ворог поцілив ракетою по житловому кварталу. Про це повідомив очільник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Поранену жінку шпиталізували. Масштаби руйнувань, каже пан Кириленко, наразі уточнюють. Запеклі бої за Бахмут. Російські окупанти націлені захопити місто будь-якою ціною. Наші тримають оборону. Нині зіткнення навколо самого міста і на його околицях серйозні. Командувач східного угрупування військ генерал-полковник Олександр Сирський побував у військових частинах Сил оборони в Бахмуті і перевірив стан справ у підрозділах і обговорив з командирами, що там на полях бою. Противник не полишає спроби прорвати оборону та захопити Бахмут. Основні зусилля російські окупанти зосередили на захопленні Бахмута та його оточенні. Бої йдуть навколо самого міста та на його околицях. Із повідомлення сухопутних військ Збройних сил України. Сергій Черватий зараз з нами на прямому зв'язку. Це речник східного угрупування військ Збройних сил України. Пане Сергію, наші вітання вам. Добрий день. Яка навколо Бахмуту ситуація? Ті запеклі бої, про які ми говоримо, як змінюється їх характер? Чи змінюється він? І яку роль тут в плані боїв відіграє підрив отої греблі, так, біля Бахмуту, про який напередодні було повідомлено? Ну, там продовжується динаміка боїв, теж дуже напружена. Це епіцентр головного удару ворога. Тільки за цю добу на Бахмутському відтинку фронту – це Оріхово-Васильівка, Берківка, Ягідне, Бахмут, Іванківське, Північне – відбулося 125 обстрілів реактивними системами залпового вогню і ствольної артилерії, 32 боєзіткнення. Тільки в районі самого Бахмуту 34 обстріли і 14 боєзіткнень відбулося з ворогом. 77 ворогів було вбито, 159 зазнали поранень різного ступеню. Яка ситуація в Авдіївці? Місто під шквальним вогнем ворога, власне, безкінечно обстрілюють місто з артилерії. Хто в місті залишається? І загалом по кількості людей, які залишаються на території Донеччини, і діти, чи маєте таку цифру? Ну, це краще до військової адміністрації, а Авдіївка – це зона відповідальності моєї колеги Олексія Дмитрашківського. В мене Бахмут, Лиман, Куп'янськ, це я вам можу доповісти. Давайте тоді давайте проговоримо про Куп'ємський напрямок. Це один з найгарячіших серед іншого. Що відбувається там? Так, на цьому Лиманському, Куп'янському напрямку там ворог зосереджує зараз найбільші удари в артилерії. Наприклад, за цю добу 197 обстрілів реактивними системами і системами ствольними артилерійськими, але бувало за ці тижні і більше. Тобто 19 боєзіткнень відбулося і 5 авіальотів. 67 ворогів було вбито, 102 зазнали поранень. І також там уже ми спостерігаємо тенденцію вже багато днів підряд, що вони намагаються використовувати техніку. І щодоби там нищиться їхня броньована техніка. І ця доба не стала виключенням. Знищено 4 танки Т-72, модернізований основний танк рашистів. І також одна бойова машина піхоти і склад з боєприпасами. Також на цьому напрямку ми спостерігали, що вже вони було декілька разів знищено і новітні їхні танки Т-90 попередні дні. Пане Сергію, стосовно того, до чого вдаються російські військовослужбовці і найманці, я маю на увазі зараз техніку камікадзе, ці БТР, БМП. Їх часто застосовують на східному напрямку? Ну, раніше вони не використовували її в силу погодних умов, в силу того, що фактично одразу вони нищилися. Але зараз то, що я вам якраз доповів, що, наприклад, на Лиманському, Куп'янському напрямку вони вже намагаються використовувати. Там діють здебільшого регулярні частини російської армії. Механізовані піхота, тобто повітряно-десантні війська, також війська так званого цього армійського корпусу ЛНР. І відтак ми спостерігаємо, що вони пробують використовувати техніку. І проте їм це не дуже допомагає. Здебільшого наші артилеристи, як правило, їх знищують вогнем гармат. А іноді, якщо вже їм вдається наблизитись ближче, у нас відмінні протитанкісти, які засобами протитанкового ураження, типу «Стугна» або типу західних зразків якихось, або
типу джавелін, вони їх виводять з ладу. І це не є великим питанням для нашого, для того, щоб їх знищити. Пан Сергій, я уточню, я мав на увазі техніку камікадзе, ту, яка нашпигована вибухівкою, снарядами, яку дистанційно підривають. Таке часто практикує ворог на східному напрямку? Ну, ви маєте на увазі техніку нашпиговану і висилаєте. Яку просто висилають на наші позиції, так, а потім її дистанційно підривають. Чому питаю? Бо особисто я декілька таких відео бачив. Ну, ви розумієте, що ми всі часто дивимося там Телеграм, інші соцмережі, де наші військовослужбовці викладають подібні відео. То, власне, в одному з таких відео, де один з військовослужбовців казав, от вони, рашисти, відправляють нашпиговану вибухівкою, снарядами, техніку, підривають її дистанційно. Без екіпажу, без нічого. Просто прямо їде на позицію і все. Це не можна сказати поширеною практикою. І це дуже, у них, як все, дуже багато екстенсивних практик, що використання людських хвиль в атаках, поки вони не змінили дещо її, знову ж таки, під впливом нашого постійного ураження, що стали діяти малими тактичними групами, хоч якось зберігаючи свій особовий склад. Що виїзд цієї техніки, він, звичайно, він не може, тому що це велика за об'ємом техніка, її добре видно. Постійно в повітрі висять наші безпілотні літальні апарати, також встановлені наземні спостережні відеосистеми. А наші артилеристи, вони просто снайпери, і вона, як правило, знищується майже моментально. Ну, власне, дякую. Була ще інформація, що техніки їм катастрофічно бракує, через те вони не змогли обладнати ті 4 угрупування, які ми прагнули підсилити, власне, Східний фронт зі свого боку. Тому перегрупувалися і зробили їх піхотними. А оці піхотні нарили 38 рядочків фортифікаційних споруд і 38 ліній окопної оборони. Як насправді виглядає їхня окопна оборона? І так, щоб не легковажити і не засміювати, якої складності це додасть моїй армії, кажу, коли будемо звільняти Донбас? Ну, насправді, тут я спочатку скажу, що по техніці ви дійсно праві, вони дуже за рік інтенсивних бойових дій, вони дуже багато втратили сучасної техніки, новітніших танків, новітніх тих же БМП-3 чи БТР-82, які більш новітні, розроблені вже. Це розробки радянського оборонпрому, але які вже доводились до пуття в Російській Федерації. Вони їх дуже, і ми зараз все більше спостерігаємо, наприклад, БМП-1, яка була знята з озброєння, взагалі БТР-70. Ми спостерігаємо навіть на деяких ділянках фронту танк-62, Т-62, яка повний анахронізм. І звичайно, що вони будують лінії оборони. Тут ви справді праві, не можна ними легковажити. Ну, це наше командування, дякувати Богу, ніколи цим не легковажило. І розвідка для нас дуже велике значення є. І чому ми бездумно не кидали, наприклад, на тому ж Лиманському напрямку на Луганщині, в районі Кремінної, чому ми бездумно не кидали наші підрозділи постійно в атаки, тому що якраз ми враховували систему фортифікації, ми враховували погодні умови, враховували, які у нас на той момент є резерви, і іноді краще ми діяли вогнем. Ми вражали ворога, в тому числі високоточними системами вогню, типу «Хаймарс», коли ми знищили їхню логістику, ми знищили склади з ПММ, склади з артилерійськими боєприпасами, склади лінії доставки, ми знищили командні пункти і ми знищили великі скупчення. Ви багато бачили, можливо, в інтернеті, великі скупчення або особового складу, або техніки. І це дасть нам потім нагоду в майбутньому легше проходити ці системи побудовані фортифікаційні, замість того, щоб їх штурмувати в лоб. І тільки коли ми підготуємося, насправді, ми будемо бачити, що ми маємо підготовані резерви, ми маємо потужні системи ураження, які спочатку нанесуть просто тотальний вогонь по цим рубежам. Потім ми, дай Бог, отримаємо вчасно від партнерів потужні важкі танки сучасні, типу «Леопард», «Челленджер» або «Абрамс». І коли це все буде задіяно, то ніяка їхня оборона не зможе витримати. Тим паче, що помножена на професіоналізм і мотивованість наших військовослужбовців. Дякуємо, пане Сергію. Спасибі. Сергій Череватий був із нами, речник Східного угрупування військ Збройних сил України.